Любов ніколи не скаржиться. І все прощає. Любов. Скільки ще можна говорити про любов? І я не хочу закінчувати зараз на цьому розмову. Тому що справді любов ніколи не втішається над тим, що люди моляться неправильно і не отримують тому. Я не можу сказати людині, бачиш, молився неправильно, бачиш, ото у тебе закінчилося. Не говоріть цього. Це неправильно. Любов з такими плаче. Любов їх підтримує. Любов їм дає силу встояти. Помагайте таким людям. Допомагайте їм. Згадайте, якими ми були, якими ти був. Я згадую за себе, яким я був. Любов не дозволяє мені цього робити. Осуджувати, гніватися. Але любов і не дозволяє мені бути з тими, хто несе неправду на Христа. Хто каже, що вірить в Ісуса Христа, а сам відвернувся від Нього. Любов не дає мені з такими бути в любові, які справді як пси гавкають, які виють на тебе, які хочуть роздерти тебе, які не хочуть чути слова істини. Господь взагалі-то сказав з такими і не мати справу, не сідати за стіл. Взагалі сказав, обтрусіть свої ноги. Я вам хочу сказати, я ще не маю оцієї такої любові, напевно, щоб обтрусити. Але прийде час, і я вірю, що в мене вона буде. Для того, щоб інші знали. Щоб інші знали, що таке любов. Любов іти за тими вівцями, які заблудли, які ходять заблудчі, про які говорив Ісус Христос, які не мають пастиря. Іти за тими людьми, які люди миру. За ними йти. А якщо людина не хоче слухати, залиште в спокої цю людину. Ви скажете, так це саме рідне моє, дороге. Читайте Євангелію. Там і про рідних сказано, що розділяться вони. Слово, воно є правда, воно є істина. І воно має силу здійснюватися. Але знаю одне, якщо ви не станете на дорогу праведно, не народитесь згори, то як ті, хто з вами, можуть це отримати? Освятишся ти, освятиться дім твій. Це для нас теж слово любові великої. Тому боріться, боріться. Боріться. За кожного свого боріться. І перемагайте. Я вірю, що ви побачите цю перемогу в своєму житті.